Повернулися ми вже не самі, як ви бачите, як акцентували вже неодноразово сьогодні ми в ефірі, відзначають 15 серпня День археолога в нашій країні. Представник цієї чудової професії у нас в гостях Володимир Можес, археолог. Доброго ранку, вітаємо вас. Доброго ранку. Ну і, власне, перше запитання. Розкажіть нам, будь ласка, хто ж такий археолог і головні особливості роботи? Ну, я так тут можу процитувати Клейна, що археолог – це слідчий, який запізнився на місце на тисячу років, да, от, пригоди. От. Археолог – це досліджує за матеріальними рештами історію людства. От. Це є археолог. Це основні такі принципи. Розкажіть, як відбувається оцей процес? Як людина визначає, що вона саме хоче працювати у цій сфері, і як потім це відбувається? Людина вчиться десь, я так розумію, на історичному, до прикладу, факультеті, і потім вже в рамках університету починаються всі ці події розвиватися. Ну, давайте так, я так по собі скажу. Угу. Я закінчив історичний факультет Ужгородського національного університету. На першому курсі обов'язково є археологічна практика, я ж її теж проходив, і мене там це все вже дуже захопило. Я потім, окрім археологічної практики, там є у нас наступні інші практики, як проходження там етнографічної, музейно-архівної, я все ж таки знову приїжджав на археологічне дослідження, ціле літо проводив на розкопках. Це мені дуже сподобалося, і це, в принципі, з тим, що я і мріяв про таку роботу, більш-менш співпало, от, і просто все наклалося так, і я залишився в археології. Це треба їздити, приймати участь в експедиціях, набиратися досвіду, і років так через 10 вже потім можна робити вже власні археологічні дослідження. Тобто ви своє знайшли. Ну, а як на сьогодні, чи затребувана ця професія, чи вона є актуальною? Вона є актуальною, треба професійних археологів, тому що постійно відбуваються якісь земні роботи. От тільки недавно, там, наприклад, в Ужгороді знайшли там підвали, да, підняли шум, треба археологів, чому не закарпатські, тому подібне. Є в Закарпатті археологів, але там інша біда, що треба і документацію під ці всі роботи отримувати. І інколи археолог просто вже на іншій пам'ятці і просто він зайнятий даний момент. От, наприклад, як рятівна археологічна служба, прошу в інститутах, при університетах. От, потрібні археологи. Постійно щось будується, зміна там цього призначення землі, має бути експертиза археологічна. Ну, якщо вже говорити про сам процес, ви визначилися, що ви стали археологом, ви вже самі готові до того, щоб щось розшукувати. Як відбувається цей процес? За яким принципом знаходять ділянки, де потрібно копати, і є ймовірність, що там щось знайдете? Ну, це, скажімо так, в рамках археологічної розвідки. Ну, є ціла купа різних типів археологічних пам'яток. Наприклад, як просте поселення чи скарби, ми візуально не бачимо. Такі пам'ятки, як курган, чи то ж саме архітектурні, археологічно-архітектурні пам'ятки, церква середньовічна чи замок, ми їх візуально бачимо. Тобто там не треба шукати, де саме копати, ми можемо там визначити, яке саме приміщення копати. Курган ми теж бачимо. А вже коли поселення, якісь такі слабо виявляються пам'ятки, це треба вже збирати підйомний матеріал. От, і найбільша концентрація, грубо кажучи, в якихось там певних ділянках, там закладається розкоп. Ну і цікаво дізнатися все ж таки, бо є у людей багатьох така скептична думка, що до цієї професії здебільшого звертаються саме чоловіки. Чи жінки звертаються до цієї професії, чи обираються для себе, чи все ж таки це для них занадто складна фізична праця? Ну, я так подивився, їздячи на конференції, знаючи колег, ну, десь третина археологів складають жінки. Це насправді не таке, там фізичної роботи небагато. От, да, там треба і лопатою, інколи навіть кіркою там попрацювати. От, а коли натикаємося на вже на якийсь об'єкт, там поховання чи якусь кладку, беремо вже шпатель, кісточку, це все чистимо. Тим паче польовий, скажімо так, сезон, він тільки декілька місяців в році, а потім обробка отриманого матеріалу, складання звіту займає всі інші місця, цілий рік. Це оце, оце кропітка і важлива робота, там не фізична робота, от, а це вже там терпіння, розумова така
робота, от більш складання ці всі звіті. От якраз хотіла питати, на які етапи ділиться от сам процес. Ви приїжджаєте на місце, розбиваєте там якийсь табір, швидше за все, розпочинаються розкопки, потім щось знаходить. Як це все взагалі відбувається? Ну, збір інформації, тобто археологи є різні, скажімо так, спеціалізації, є різні епохи, різні культури. Кожен археолог займається своєю тематикою, скажімо так. Я, наприклад, тематика науково-дослідницького якогось інституту працюють на ту тематику. Відповідно, вони копають пам'ятки, які до цього відносяться. Збирається матеріал про цю пам'ятку, що це і як. Потім, звісно, виїжджається, дивиться на місці, закладається в на більш перспективних ділянках розкопи і це досліджується. От. І в залежності, ну, скільки заплановано, які цілі, яка мета саме експедиції, що там встановити, яка стратиграфія пам'ятки, яка хронологія цієї пам'ятки, в залежності від цілі поставлених, вже якісь тривалість і об'єм роботи визначається. От скажіть, будь ласка, за вашої пам'яті, що найцінніше доводилося знаходити, найунікальніше у нас в регіоні? Цінніше мається на увазі щось такого? Хотілося б, звісно, але говоримо про історичні пам'ятки. Історичні пам'ятки. Ну, наприклад, на Лікопані років 10 тому назад знайдено був такий золотий торквес, це така нашийна прикраса. І більше 2000 років вона була ритуально порублена, правда, вона тільки в шматках виявлена. Це унікальне, це єдине таке, що у нас в області було знайдено, це кельтська така прикраса, шикарна. От. А взагалі-то в археології головне, скажімо так, не з чого зроблено, не золото. Ну, взагалі ми не маємо права говорити золото, тому що поки аналіз не проводимо, просто говоримо жовтий метал. От. Може один фрагмент кераміки якийсь поміняти повністю хронологію пам'ятки, культурну хронологічну приналежність. От. І тому, що саме зроблено, а не з чого зроблено, скажімо так, більш є важливо. От. Ми постійно щось таке знаходимо, ну, просто за свою, скажімо так, археологічну кар'єру я вже багато стільки артефактів познаходив. Щось виділити, кожен щось несе якусь певну свою інформацію і одно інше доповнює. Сказати, що щось унікальне, більше всього всіх цікавить якісь прикраси. От. Досліджуючи середньовічну церкву на території Ужгородського замку цього року, ми знайшли дві шаблі. От. Одна з них була ціла і це унікальний зразок холодної клинкової зброї 17 століття. Там ми знайшли певні архітектурні складові, теж є унікальні, скажімо так, знахідки, дренажна система. От. Тобто це все є важливе, а з коштовностями час від часу це їх знаходимо. І логічно запитання далі, що відбувається потім з цими знахідками? Ви казали поза ефіром, що деякі йдуть в науку вже назавжди, деякі кудись в музей. Я знаю, що в Ужгородському національному університеті є музей під вашим супроводом, там сама ходила, і там також чимало таких знахідок, що вражали. Так, ну там в музеї зібрані артефакти виключно з території Закарпаття, там близько 1000 артефактів, охоплюючи від палеоліту до ранньомодерного часу, що досліджували археологи нашого університету. Всі знахідки, які ми виявляємо, там вказується дозвільна документація, де саме вони будуть зберігатися. Наприклад, те, що ми досліджували руїни середньовічної церкви на території Ужгородського замку, ці всі знахідки передаються на постійне зберігання в Закарпатський обласний краєзнавчий музей. От після опрацювання експедицію цих самих артефактів. За на даний момент ми їх там певна значна кількість цих предметів їх треба чистити, консервувати, реставрувати, якщо є та необхідність. От потім пройде опис науковий, і після цього робиться акт прийому здачі. Ми здаємо це на постійне зберігання, і потім науковці, хто буде займатися дослідженням цій тематиці, буде займатися, може спокійно, вільно піти в фонди і опрацьовувати цим матеріалом, буде формуватися експозиції. Всі можуть побачити. Це дуже круто. Ось, наскільки я знаю, сьогодні є досить розповсюдженим і масштабним явище, власне, чорної археології. Розкажіть нам, що ж це таке і чи воно розповсюджується на нашому регіоні? Ну, чорні археологи – це, грубо кажучи, скарбошукачі. Вони з детекторами ходять по пам'яткам, от, відомим, скажімо так, і ще може і невідомим в археології, по полям, і детекторами достають метал. От. Тобто вони там, кераміка, це їх не цікавить, ну, детектор їх не виявляє. Достають монети, якісь коштовні, речі інші. От. І на Закарпатті досить поширене це явище. Ну, є законодавство, гарні закони прийняті у нас. От, карається кримінальне, є відповідальність за цю діяльність. Що саме небезпечне є? Те, що вони знаходять ці артефакти, ці знахідки, і вони привласнюють їх собі, чи що вони з ними подалі роблять?
Майже так, да. Саме головна проблема, що ці артефакти, які вони виявляють, вони не йдуть в науковий обіг. Це десь осідає в частних колекціях, і наука тіряє дуже багато інформації. Якщо б це хоч би спливало в якось так, наприклад, як в Британії свій час було прийнято закон, що скарбошукачі, ну, їх легалізували, дозвіл дали працювати з детекторами, але одна умова була, що всі артефакти вони виявляють, вони мають давати в науковий обіг. А потім ти можеш це продати, якийсь музей отримати, чи собі залишити цей артефакт. Але обов'язково умова дати науковцям точні координати, де знайдено, і опрацювати так отриманий матеріал. І тоді наука археологічна отримає колосальну карту археологічних знаків різних епох. Це якось дуже егоїстично, привласнювати їх собі і надавати щось науці. Це дуже цікаво все. Мене найбільше цікавить саме, як бачить цей весь процес сам археолог. Що, від чого найбільше отримує задоволення археолог? Від процесу чи від вже тих знахідок, які трапляються? Це в комплексі. От, коли ти працюєш і ця робота приносить якісь там результати, оце найбільше задоволення. Я інколи радію таким дрібницям. От тільки що я ж до вас приїхав в студії, зараз досліджую палац Бетла на місті Берегові, там знайшов фундамент, ще більш ранній, ніж палац, підозрюю, можливо, монастир домініканців, як вважається, там був. От. І наявність тільки одного фундамента, мені більше всього це подобається. От. Матеріалу, да, у мене декілька фрагментів кераміки і так далі. Ну, шикарний фундамент, який більше ширино 1 метра, дуже красивий, який взагалі не вписується в палацову архітектуру. Це мені подобається. Ну, комплекс такий. А найскладніше, що може бути в професії? Саме розкопки, ось цей ось процес, чи саме збирання вже інформації, оформлення якогось наукового посібнику, чи то ну, особисто для мене найбільш складне є опрацювання матеріалу. Тим паче, що там можна на цьому етапі робити якісь помилки, тому що багато хто проводить, ну, скептично відноситься, тому що інтерпретація отриманого матеріалу робиться археологом, і як він визначить хронологію і культурну приналежність, от часто там відбуваються якісь певні помилки, і хтось веде дискусію. Тому ці знахідки мають мати право, щоб хтось інший мав доступ і зробити заново перегляд цих матеріалів, да, наприклад, через 10 років якісь нові аналізи, якісь там можливості. От по-іншому це все можна переглянути. Оце кропітка робота вже після польового сезону. Оце, ну, це саме головне там необхідне, це терпіння, має бути терпіння. А є якась інформація, наскільки от відсотків приблизно наше Закарпаття досліджене? Чи ще багато є поля для роботи? Ну, скажімо так, за 70-80 роки можете зустріти так, дехто пише, що це золотий вік археології Закарпаття, тому що тоді відбувалася меліорація на території області нашої, і тоді зафіксовано було десь 300 пам'яток від палеоліту до середньовіччя. От, і... Ну, але це не все. Наприклад, в 90-х ще роках відкривали і ще знаходили городище. А, наприклад, гірська місцевість взагалі в археологічному плані не досліджена. Це треба робити ціленаправлені експедиції в ці регіони і проводити розвідку. Тобто, ми не можемо зараз сказати, що в археологічному плані у нас все відомо. Ні, насправді ще не відомо. І навіть невідомо з тим, що вже ті пам'ятки у нас досліджувалися, вони заново переглядаються і заново досліджуються. Це все треба, з більшість пам'ятками треба ще розбиратися. Вони археологічно зафіксовані, але на більшість пам'ятках широкомасштабні археологічні дослідження не проводилися. А там, де є якесь визначення культурно-хронологічне, то в деяких місцях є сумніви. Угу. Тобто роботи є багато, пам'яток у нас є достатньо, в різних епох культури. Мене ще одне на сам кінець цікавить питання, чи були такі колись випадки, бо я чомусь уявляю ці суперечки, коли працюють над якоюсь знахідкою, над тим, щоб щось знайти, кілька археологів, і потім не зрозуміло, хто що знайшов, суперечки і так далі. Чи бувають такі в процесі роботи казуси? Мається в увазі якісь... Це я знайшов. Ні, це взагалі то я знайшов. Ага, я перший побачив, так? Ну це чаще всього виникає, коли студенти на практиці. А особливо там щось таке більш-менш таке коштовне, таке показове. Там інколи вибуваються якісь такі от суперечки у них. А так загалом ми говоримо, що експедиція знайшла, ми вже не індивідуально.
Тут просто в титрах потім пишеться, хто очолював цю експедицію, і, в принципі, лавр достаються начальнику даної експедиції. Але так це пишеться, звичайно, експедиція виявила. От на чолі там... Так. Все, зрозуміло. Дякую вам дуже гарно. Просто. Чесно кажучи, це те питання, яке потрібно вивчати більш глибоко і глобально. Так. Дякуючи Яні Шершу, нашій колезі. Ми час від часу бачимо в наших ранкових ефірах, як же відбуваються розкопки. Ми ще раз вас вітаємо з цим святом. Бажаємо вам сьогодні знайти особливо щось цінне в Берегові. Ну, а вам, золотинки наші, бажаємо прокидатися разом з Земстудіо щоранку. Ми не прощаємося з вами, з нашим гостем уже так.